Всім привіт! До вашої уваги лот під номером 229-47, дитячий одяг бренду C&A. У цьому лоті є ось такі рукавиці, дитячі, зимові, усередині дуже теплі. Ось такі, білі, чорні, такі капці, домашні, усередині штучне хутро. Також є ось такі футболочки, дитячі, матеріал 100% котон. Шапочки такі, різноманітні рукавиці, такі кофточки є дитячі, літній варіант, ось такі футболочки з довгим рукавом, такі штани різні також, ось такі, є також велюрові ось такі штани, шорти. Такі от дитячі, такі от кофточки для купання дитячі, ремі, колготи ось такі. У лоті 39 штук, ціна лоту 1680 гривень, ціна однієї одиниці 43 гривні. Звертайтесь до наших менеджерів та на наші вебер-канали. Всім дякую!